Президент Володимир Зеленський хоче повернутися з переговорів у нормандському форматі у Парижі з чітким розумінням щодо звільнення українських заручників і щодо відповідальних за припинення вогню на Донбасі. Глава держави має план щодо повернення контролю над українсько-російським кордоном і лише після можливі вибори на окупованих територіях, переконаний Володимир Зеленський. І план дій, як це зробити, офіційний Київ має. Вже після зустрічі в нормандському форматі можна буде говорити про продовження дії закону про особливий статус Донбасу. Процеси запустять лише, якщо вдасться домовитися про відведення військ. Президент Володимир Зеленський сподівається, що канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон підтримають позицію України під час переговорів у нормандському форматі 9 грудня.